Ось цю анкету Юлія знайшла на сайті головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Дізналася, що оголошено набір кандидатів на стажування у сервісні центри. Юлії закортіло спробувати власні сили та знайти цікаву роботу. Я думаю, що це буде зовсім щось нове в цій сфері. Тому що набирають молодих спеціалістів, так, активних людей, які взагалі з іншої точки зору на це все дивляться. На Рівненщині створено 4 сервісні центри у Рівному, Дубні, Володимирці та Сарнах. Зі всіх претендентів буде відібрано сотню активних, розумних, компетентних. Потім буде проведено інтерв'ю у нас тут в Рівному. Таку інтерв'ю будуть проводити також спеціалісти-фахівці головного сервісного центру. Серед тих, які пройдуть інтерв'ю, буде пройдено відбір 25 чоловік, які, власне, будуть проходити стажування. Стажування пройде у 2 етапи, що включатимуть теорію та практику. Для кандидатів фахівці проведуть семінари та тренінги. Перший день вони будуть знайомитися з реєстрацією транспортних засобів. На наступний день вони будуть знайомитися з роботою по видачі та обміну посвідчення водія. На третій день, скажімо, консультація з громадянами. Робоче місце стажера обладнане новою оргтехнікою. Усі, хто успішно пройде етапи навчання, обіцяють забезпечити роботою. Адже коло послуг, що незабаром надаватимуть сервісні центри, розширюватиметься. В майбутньому видавати довідки про несудимість. Я розумію так, що ми маємо в найближчих термінах якісь планується реєструвати сільськогосподарські машини. Анкету можуть подати всі охочі до 19 січня. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».